надзвичайно яскрава культурно-мистецька подія. Відкриття 19-ї всеукраїнської виставки декоративного мистецтва з промовистою назвою «Світ Божий, як Великдень». Виставка була запланована на великодній час, однак у зв'язку з карантинними обмеженнями була перенесена. Хоча пасхальні дні вже минули і добігає літо свого кінця, ця виставка є яскравим свідченням того, що Україна жива і житиме допоки в нас є такі талановиті люди. Ініційована та організована Національною спілкою художників України спільно з Полтавською організацією спілки художників України та Лубенським краєзнавчим музеєм імені Гната Стелецького. Для Лубенця надважлива подія з огляду на масштаби, авторський склад та розмаїття робіт, представлених на виставці. Серед учасників виставки заслужені майстри народної творчості України, заслужені художники України, члени Національної спілки художників України з 27 українських міст та селищ. Приємно й те, що сьогодні представлені також роботи наших лубенських місцевих майстрів. Творчість України приїхала в Лубни. Ми надзвичайно задоволені. По-перше, раді тому, що ви нам довірили, горді цьому. Ви побачили роботу наших спеціалістів музею і галереї, як вони до цього відносяться, як відповідально до цього відносяться. Ми маємо можливість не тільки лише відкрити виставку, а бачити тут присутніми колег керівництва спілки художніх України, то я хотів би, щоб ми від нас усіх привітали їх з тим, що у нас тут відкривається їхня виставка, і подякували відповідно від міської ради. У нас фотоальбом про місто Лубни. От такий він, ви подивитеся. Ваш колега не просто в альбомах його знає, а він пройшов все місто і передивився. І я думаю, що окремі куточки нашого міста будуть у нього на роботі. Костя Володимирович, будь ласка, тримайте. Дякую. Оскільки тут присутній голова спілки з міста Дніпра, це дуже добре, ми любимо місто Дніпро і дніпропетровчан, і згадуємо, як там їхала Катерина колись повз те місто, що він запам'ятав і це місто, я прошу до мене підійти. Хочу також вам вручити про наше місто, стародавнє, чудовисне, нагадку. Тим більше, що петриківці, ми проїжджаємо поміж це чудовий населений пункт, бачимо, які там гарні розписи. І особливо ми ж не можемо заїхати, немає часу, у галерею або в музей. Бачимо зупинки. Зупинки у вас розмальовані просто чудово. Дякую вам. Ну і колега з Гінців, наш друже, наш землячий, і також сюди. Хочу також вам. Тут хатинок дуже багато, так як у вас в Гінцях, так і тут. Подивитися, можливо, на якусь скопіюєте. Вітаю вас у нас на виставці, нас Лубна. Вітаю, все найкраще. Вітаю всіх із відкриттям виставки, із святом великим для нашої держави, з Днем Незалежності нашої держави. Хай творчість наших художників росте, а їхні полотна прикрашають кращі художні галереї і виставочні зали світу, і не тільки України. Свято, дорогі друзі! Така ідея зародилася, ну, можу сказати, коли це в 2002 році я перший раз зробив цю виставку в Полтаві. І бачите, вона вернулася на полтавську землю. І ідея цієї виставки була така, щоб вона не була в Києві, це я перший раз сказав, бо в Києві виставок достатньо, сьогодні дві виставки в один і той час. А по областях, тим більше по таких невеличких містечках, районних центрах, їх взагалі дуже мало. Тому я радий, що багато учасників, художників. Ви знаєте, що в цей тяжкий час дуже важко роботи пересилати, відсилати, пакувати. І ми бачимо на цій роботі різні жанри, але все ми відчуваємо дух України, дух українства. Нарешті ми в Лубнах. Я зі своєю родиною в місті, яке стало для мене по-справжньому рідним. Я щасливий бачити ваші очі, ваші посмішки, що нарешті ми зустрілися в цій прекрасній галереї. На сьогодні у мене є дві новини, можна сказати, два сюрпризи. І дозвольте
розпочати з дуже приємного сюрпризу. Я хотів би зачитати офіційне рішення засідання Ради Національної спілки художників України від 05.03.2020 року. За вагомий особистий внесок у підтримку українського образотворчого мистецтва та культури, всебічне сприяння творчій та виставковій діяльності вітчизняних мистецтв, організацію всеукраїнських художніх виставок Національної спілки художників України саме в галереї образотворчого мистецтва міста Лубни, прийняти до лав Національної спілки художників України в статусі почесного члена Грицаєнка Олександра Петровича. Я вам скажу чесно, що це не фотохалімаж, як кажуть. Я на своєму місці трохи пожив, і я бачу другого мера, який дійсно любить мистецтво. Я перший раз з ним познайомився, коли він приїхав в Київ, привіз наших художників лубенських, і стояв в черзі, щоб якось вони прийшли. Ну, це був позор, що він в черзі стояв, але якось так вийшло. Ми ще не знали точно. А і був такий голова, я говорив, Царство Небесне, Чайка, голова Миколаївської організації, який також любив художників, вже відійшов. І оці більше я не бачив голів адміністрації, щоб так віддавали честь художникам і свій час, і сприяли розвитку мистецтва. Тому ця нагорода, вірніше, це вже наш колега, заслужена. Не можу не відповісти, тому що це наша спільна робота з моїми друзями, художниками нашого міста і всією художньою громадою нашого міста. Я думаю, що це, мабуть, передостанній крок для того, щоб місто Лубни і спілка художників нашого міста була членом якраз спілки художників України. Ми до цього вже, мабуть, недалеко. Дякую. Дорогі друзі, і є ще одна приємна новина. Буквально сьогодні о 10-й годині ранку відбувалось засідання комісії з присудження державних стипендій президента України для обдарованої молоді. Рішенням комісії сьогодні о 10:45 іменна стипендія президента України в галузі образотворчого мистецтва для обдарованої молоді знайшла, скажімо так, свого номінанта, і переможницею цього відбору стала ваша землячка Гончарова Аліна Сергіївна. Вітаємо щиро! Для мене дуже приємна така подія. Я дуже вдячна за таку нагороду, за таку премію. Дуже приємно бачити, що в наших залах Лубенської галереї мистецтв об'єдналися всі області, художники з задоволенням представили свої роботи. Я бажаю всім наснаги і бажаю всім затишку душевного тепла і щирості, щоб щиро порадувалися. Кожна виставка – це безумовно свято. А сьогоднішнє свято, воно дійсно велике. Можливо, тому що ми в цій галузі працюємо. Я згадую той момент, коли Микола Миколаївич ініціював проведення такої виставки, ініціював її проводити по різних містах України, щоб вона була дійсно не в Києві зосереджена. І ви знаєте, це спрацювало і надзвичайно потужно. За роки проведення цієї виставки вже виросли нові члени спілки художників. Спасибі за те, що сьогодні тут зібралися, за ваш час. Хочу побажати всім вам віри, любові. У вас чудова галерея. Лубни взагалі історичний центр. Тут всі знають, які були постаті, які були палаці, від яких і слідів зараз не можуть сперечатися, де стояв палац Єреми Вишневецького. Тут, звичайно, і гінцівська стоянка. В Італії є манюсінька і зовсім не така. Вона приносить величезний прибуток цій державі, бо є туристичним об'єктом. У нас, на жаль, поки що нічого не приносить, але сама стоянка дуже-дуже цікава. Виставка – це народне мистецтво. Народне мистецтво і декоративно-прикладне – це основа будь-якого мистецтва в будь-якій державі.